Сега будем играть в Крафтва. Зараз ми будемо грати на Хармас моді. А потім, якщо захочете, то можна на наступному. Можна на Челенінг або Куар моді. Ходящий остров. О, кабани. Якраз їжа буде. Оце повезло. Я за... Майте на увазі, я зараз граю стару версію. Вона легша. Якщо я її пройду, то я можу пройти звичайний Старкрафт. Якщо я пройду його, то почнеться лесплеї Старкрафта. Ну, якщо ми пройдемо всі версії Старкрафта, ну, я не знаю. Почнеться новий лесплей, геймінг, ігор. А, точно. Нема чудо. Докопан. Ось де. Ні, не тут. А ні, він все у місці. Мені здається, чи... Та, там гепард. Опыт получил. По мне сказал тебе. Якщо ви захочете вбити кабана або ще якусь тварину, то ніколи її не вдаряйте мачетами. Бо вони дурно тратяться і нічого, і ніякого, і нічого корисного з цього не буде. Нам зараз треба добути камінь. Я знаю. Бо без камня ми не зробимо м'ясо. І до того, що ми шкіру можемо отримати із того гепарда. Що, серйозно, не заспавнився? Якщо чесно, то як і в новій, так і в старій версії Survivalcraft'а, гарбузи ростуть майже коло один одного, тільки на Survivalcraft'і 2 новішій версії
все по-іншому. О, точно, я забув. Я ж можу зробити броню. Із палки і меток. А метки робляться із ліан. Із трьох ліан. Там нужен дождь. Не ноль хп видняло. Уже вверх камень. Нам треба 8 камня, щоб зробити пічку. Так, ось так. Зараз нам треба лише не одного м'яса. Я не буду тут жити у цій халупі. Лишок морский. Для чего здесь тут можно отравить? Если на очке появится вида. И еще не добавил в новую версию и, ну, жителей за села. Ну, це логічно, бо тебе такі кажуть, залишайся, лошара, і виживай тобі тут сам. Типу такого. Треба знайти, може він не доставиться. Так. Блін. Та ні. Серйозно. Збив. Курочку. Ну, качку. Походу холодно. А, я понял. На перший раз будем під землею жити. Доска. Тепло. А я мокрий. Дуже сильно. Треба чекати, поки я стану з ким. А ні, усе.
Може ранок. Ну, порт, пожалуйста, портитесь. Хеллоу. На, подожди, какой. Ух ты. Нарасти. Где еще ВПД-6? Лише на шапку вистачить. Цего точно не вистачить. Лише на шапку. Не здалося, чи там був медведь? Ні, то здалося. Не поняв. А де ж саме коп'ю? Ой, їда почала портитись. Коли буде вже коричнева рибка, то їда вже спорчена. Це одно ще добре. Ні, в мене є... А, я не хочу їсти. З руками, з таким топором, ні, я не хочу. Мені хоча б треба два меча. Або два меча дерев'яних, або один кам'яний. Ось так. П'ять палок є, а тепер коп'ю. Ну, ця штука є, забув, як називається. Ось так, мачета. Палка. Досок. Можна не переживати за дефіцит досок. Але дефіцит шерсті. Ну, понятно, це ж перша частина. Я не вірю. Це ведмідь? Реально? Так, це ведмідь. Thank you.
Опа, вот так далеко. Все. О, уже 7. Так, какие левы? О, недолго до наступного левела. На наступний раз я піду в шахту. О, яйце. Трапив сюди. Верстак. Ось так. Ось так.